я дуже рада вітати у нашій студії дуже шановану людину і дорогу мені людину. Це Дмитро Дмитрович Кремінь, поет. І людина року 2016 у нашому місті. Дуже приємно вас бачити. Доброго ранку, Дмитро Дмитрович. Доброго ранку, дорогі друзі. Доброго ранку, пані Галино. Я теж піднесений в екстазі щирої вдячності моїм експертам, моїм шанувальникам і з екрану нашого популярного телеканалу хочу зізнатися всім у великій до них повазі і любові. Ну, а наше завдання – передати вам ось цю повагу, любов, щирість, почуттів і найпрекрасніші побажання, здоров'я і натхнення. Чекаємо від вас нових віршів, звичайно. Дмитре Дмитровичу, ну ми з вами поговоримо і про премію, і про збірки, і про багато чого іншого, про справи різні такі буденні, але, звичайно, хочеться весни, хочеться кохання і хочеться поезії. Ну, я не можу не скористатися службовим становищем і не попросити вас почати нашу бесіду із ваших романтичних поезій. Ви знаєте, ніхто не зітре з календаря людини, людства, те, що поза календарями, те, що вище небес, той Оріон золотий, до якого ми всі прагнемо. Це любов, це кохання, це молодість, це весна. І я почну, мабуть, з такого віршика, який промовляє сам за себе. Минуле не клини, не мудро це й у Бога. Ми в храмі на крові молились, я і ти. Минуле вічний мрець хапатиме живого, через віта й віки і спалені мости. Усе це так і є. І нащо нам деталі? Пройшов імперський вік, тепер не ті меню. Та кораблі пливли, і літаки літали, і ждала ти мене із попелу й вогню. Я чисту воду пив у зорянім колодязі, і зоря на мені співала течія. І як забуду я, що в місячному одязі мені сказала ти уперше, я твоя. Ми долюбим своє, договорим до нового народження дня. Над ранковим утомленим морем докигиче мале чайня і постане в твоїм силуеті нотна музика дальніх морів. Ти найкраща на цілій планеті. Я тобі говорив, говорив, я любив цю божественну жінку, я возносив її до зірок, недописану мною сторінку, хай засипле безжальний пісок. Якщо іще можна, то я ще прочитаю в процесі нашої з вами розмови. І залишимо ще на фінал, так? Таку крапочку. Дякую, Дмитре Дмитровичу. Шановні друзі, хочу до вас звернутися. 76-92-42 – наш телефон студії прямого ефіру. І ви можете просто зараз подзвонити і передати свої побажання нашому гостю. І нагадую, ви самі бачите на екрані Дмитро Дмитрович Кремінь у нашій студії. Ось в міській програмі, так, Городянин року, вам таку почесну дали нагороду, роль. Що ви, до чого от вона зобов'язує, на вашу думку? Дорога пані Галина, оце така честь проявлена від Городянина. Я просто мушу уточнити, що загальноміська програма «Людина року», «Городянин року» існує вже практично чверть століття. Так. Я був Городянином року 1999 року. Бачите, маю цю почесну нагороду. І пройшло все-таки майже 18 років, якщо з 99 року. Перш ніж я, як кажуть, удостоївся визнання городян, експертного середовища, людей, відзначених цією високою нагородою. Ну, це виборна нагорода.
Я був громадянином року 99-го, я був людиною в Миколаївській області, людиною року в Миколаївській області 2009-2010 року. Тому, ви знаєте, премії, нагороди – це все-таки суспільне, публічне визнання. Тобто є якийсь зворотний зв'язок, тобто є діалог. І я скажу абсолютно не лукавлячи, що я люблю Миколаїв, люблю миколаївців. Я справді закоханий в цей край. Я, в принципі, людина географічної, європейськості, і для мене оцей наш порив до Європи, оця мантра, вона багатьох дратує. Тут центр космосу. Був у мене друг, старший друг, великий художник, мариніст Анатолій Загородній. Він казав, там, де стоїть мій мольберт, там і космос, там і центр Всесвіту. Хай це буде дуже голосно, але все-таки все те, що я зробив, це на славу нашої ойкумени, Прибузької, Північного Причорномор'я, цього романтичного і занепащеного поки що міста, де тісно живим і нема хоронити мертвих. Це я кажу прямо, як поет, і як городянин, і як житель цього неповторного, романтичного, адміральського і поетичного музичного міста. Якщо ми вже заговорили ось про нагороди, про такі почесні, про честь від городян, і не тільки від наших городян, то я не можу просто не перерахувати ваші заслуги, правда? От ви мені також, і наші глядачі мені таке не простили. Тож я хочу нагадати вам, шановні друзі, що зараз у нашій студії заслужений діяч мистецтв України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, член Національної спілки письменників України, Асоціації українських письменників, Асоціації естрадних діячів України. Цей список можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Що ви відчуваєте, коли вас щоразу визнають кращим із кращих? Ну, так у мене є і міжнародна премія імені Івана Кошелівця, і всеукраїнські літературні премії імені Володимира Свідзінського, імені Леоніда Всеславського, планета поета, імені Володимира Сосюри, який народився у Рубіжному, який зараз палає, і імені Зорислава. Тобто продовжити можна багато, але звичайно, визнання там, де ти живеш, де ти твориш, де ти прожив своє життя. Вся моя літературна доля пов'язана у реальному вимірі з Миколаївщиною. Членом спілки письменників СРСР я став, вже вчив казанці. Через те, розумієте, на кожному кроці я ніколи не відпочивав, я завжди працював. Я працював у школі, я працював у редакціях газет, я вів за своє життя знамениті колись літ-студії «Джерела» і «Борвій». Ось. За час моєї каденції на посаді голови обласної спілки письменників України Миколаївської філії, спілка, яка опинилася перед загрозою взагалі закриття і скасування, вона набула понад 10 нових членів. І ми зберегли статус-кво, ми зберегли статутні вимоги. Дуже багато молодих я підтримав із своїми колегами, бо ми колегіальний орган, ми публічна організація, творча, мистецька. Дуже багато молодих прийшло, і Надія Гафонова, і ваш колега Олег Дорож, Гордій, і Оксана Коваленко, і Ольга Сквірська, і люди старшого віку навіть, от Віталій Олійник, який недавно пішов в життя, прекрасний прозаїк, і Віталій Рогожа, який написав цикл історичних романів і удостоєний премії президента України разом з видавництвом «Сігма». І вчора ми вибрали посланцем на всесвітнє Шевченківське свято молодого, але успішного поета Олександра Кучеренка, Сашко Обрій у Фейсбуці він.
Цей... Ну, то ви відчуваєте, ось стільки молодих, вони дихають в спину поважному поету. Їх треба, ну чому мені дихати в спину? У нас свої шляхи. У вас свої шляхи. Ніхто так? не може нікому припинити шлях. Ну, інтриги, які можуть бути інтриги. Вийшла книга, її читають, відзначають, хвалять. Але допомогти, цей Сашко Кучаренко ще був учнем Южноукраїнської середньої школи, коли ми його підтримали, він став переможцем Золотої арфи нашої конкурсу. Тобто ось ці поважні нагороди, які вам адресують, ви цей досвід передаєте молодим. Не забираєте все собі, так? Не сидите, не почиваєте на лавах. Я взагалі все життя віддаю. Що взяв ти, те пропало. Що віддав ти, те твоє. Ви, я наскільки можу, так згадую, що з вами у цій студії наша програма зустрічалася напередодні презентації вашої книжки «Скрипка з того берега». От з того часу що змінилося і, можливо, щось нове народилося? Ми говоримо все-таки у проекції минулого часу, минулого року, 2016-го. 2016 рік був для мене успішним. За 2016 рік я став людиною року. Ось, у прямому ефірі з Інною Савицькою йшло представлення, презентація телеефірна книги «Скрипка з того берега». Книжка вийшла у видавництві «Іліон». Книжка розійшлася по всіх усюдах. Є вона в Польщі, є вона навіть в Азербайджані, є вона в Бразилії, навіть от їздив мій син Тарас відвіз. А ще я б скажу, що вона пройшла успішно презентацію Інституту післядипломної педагогічної освіти. От. Зараз її перекладає англійською мовою Світлана Лавочкіна. Тобто вона живе вже живе своїм життям. Так, так. Я хочу сказати, що я теж перекладаю з багатьох мов. І з російської, і з німецької, і з грузинської перекладав. Це книжка, вже 25-й випуск серії «Між Карпатами і Татрами». І ця книжка як підсумкове видання. Тут переклади Дмитра Кременя з кількох словацьких поетів, модерністів, яких я шаную. І тут вірші Дмитра Кременя в перекладі словацької перекладачки Валерії Юричкової. І в найближчих планах моїх перекласти цілу книжечку віршів класика словацької поезії Мирослава Валика. Тобто робота кипить. Ну, це хочу показати і вам, і глядачам, як виглядає книга українсько-англійська, яка вийшла в Канаді, у Вікторії. Це Британська Колумбія, так звана. У перекладі Світлани і Рассела Торнтонів. Бачите видавництво. Так, це наша Миколаївська. Так, так. Але ми тримаємо. Дівчина, бачите, так. Тримаєте зв'язок. Ну що ж, Дмитро Дмитрович. Тут я, бачите, вірші українською мовою, вірші англійською. Відтворені. Тут є біографічні довідники. Тут є стаття про мене Івана Дзюби, академіка Національної академії наук. Ну от, велика стаття. Тобто так видають книги у Канаді, бачите. Ми теж підтягуємося до цієї високої традиції. Дмитре Дмитровичу, люди зранку завжди поспішають. Їм немає часу інколи навіть там зупинитися, подивитися, як сонечко сходить. Але ми знайдемо сьогодні зранку одну хвилиночку для вашої поезії, правда? Дуже Але дякую. Спершу послухаємо дзвіночок. Алло? Алло. Доброго дня, Дмитро Дмитровичу. Доброго дня. Вітаю Шевченкове, Шевченківська школа. Ми дякую. Ми середня. Ми вас дуже-дуже любимо, поважаємо. Ви були у нас в гостях не одного разу, декілька разів. І з дітьми нашими зустрічалися, з юні нашою. І було дуже приємно, коли ви з нами зустрічалися, читали нам вірші, розповідали про себе. Наші дітки вам читали. Ви нам дарували книги. Я керівник гуртка «Дивослова».
Можливо, ви пам'ятаєте. Ну, звичайно, звичайно. Але ми вас пам'ятаємо і любимо, і вітаємо з нагородою, ще з одним визнанням. І хочемо, переживали, коли чули, що ви прихворіли були, і тому хочете, щоб у вас було ще багато-багато творчих, гарних років у вашому житті. І ми вклоняємося до вас і дякуємо Богу за те, що у нас є така людина. Спасибі, я сердечно вітаю і членів гуртка «Дивослово», і чарівного керівника, керівницю «Дивослова». І сердечно схиляюся перед шевченківцями, бо це село я люблю з давніх давен, з далеких 80-х, коли там керував господарством Анатолій Іванович Царенко, царство небесне, де відкрили перший у Союзі літературно-музичний салон. Дмитрий, і зараз ці традиції збережені, але все-таки скільки років пройшло? Нас дивиться, бачите, і в Шевченку, і не тільки, і давайте тоді для всіх наших глядачів від вас ранкове побажання віршоване. Дякую. У Кочубеї вони, у Мотрі, і ще не втрачені роки. Щоніч от сліз гарячих, мокрі, її шовкові подушки, мов піраміди, древні склепи, скелет гарцює на коні, і місяць, наче лик Мазепи, застиг незрушно у вікні. Поганська ніч з її неславою, дідівська піч малим мала, чужинські коні під Полтавою гризуть залізні вудила, чи зрана звіється омана, яка терзала дотепер, сміється мертвий кінь гетьмана, десь на околиці Бендер, а може знову, може вкотре, гряде невольничий майдан, і над тобою, бідна мотре, сміється місяць молодан. Любов, інтриги, контрибуції, нові гетьмани на коні, вони ще впишуть конституції у тої мотрі на спині. Зараз дуже модна така тенденція, серіальна, сервійна. Я хочу прочитати нібито американську лірику, але це мій оригінальний твір, і називається він «Чекання». Нібито за полотнами Ендрю Вайса. Класика. Якщо ми в одну хвилинку помістимось? Тонконога, довгонога, герла, скрипка бога, стумі не умерла, білкині створи пеньора, білкині небо, обрій хмара, герло під зорею золотою, сяєш ти святою наготою. Вабиш медом, золотом, нектаром, персам у сіги, Кіліманджаро, золоте і чорне, і гаряче, тільки довго кінь ковбоя скаче. Навіть поезії про кохання заставляють задуматися, замислитися, про, як кажуть, про життя. Дякую, Дмитре Дмитровичу, за те, що ви в нас є, за те, що ви заставляєте нас думати і не сидіти на місці, а завжди прагнути чогось нового і чогось кращого. Дуже дякую, вам. Дякую, Галиночка. Здоров'ячка вам, колеги. Наснаги і нових перемог. Нехай молоді за вами тягнуться. Спасибі. Вони все одно, як у старі часи, прийдуть на першу лінію вогню, а ми будемо вже, як кажуть, у соломі небожителів, благословляти їх на дальню, далеку, успішну дорогу. Дорогі друзі, будемо вірити в майбутнє, будемо скакати на зустріч життю, любові, надії.